тисячі кілометрів сюди, у Мисливський районний суд. Сьогодні Порошенко здійснює розправу політичну у Мисливському районному суді руками молодої судді, яку нещодавно перевели в Мисливський районний суд, це кілька місяців відбулося назад, з міста Рівного, для того, щоб виконувати злочинні вказівки, продовжувати виконувати злочинні вказівки пана Порошенка. Саме пан Порошенко, чинивши злочин по його команді, чинивши злочин в Шигинях, чинивши злочин в Перемишлі, чинивши злочини в інших місцях, сьогодні спровокував цю ситуацію, що ми знаходимося у районному Мисливському суді. Саме пан Порошенко, який страшенно наляканий українцями, страшенно наляканий тим, що люди його не сприймають, що люди йому не вірять, що з'явилася сила, рух нових сил, Михайло Саакашвілі, величезна команда людей, які не хочуть мовчати, які говорять правду, які чітко називають це своїми іменами, почав наступ, почав здійснювати тиск політичний на всіх своїх політичних опонентів. Михайло Саакашвілі зараз знаходиться за кордоном, Давид Цикверлідзе зараз знаходиться в суді по фейковим, абсолютно сфальшованим звинуваченням в тому, чому він абсолютно не робив. Я хочу, щоб всі українці звернули увагу на хід сьогоднішнього процесу. Я хочу, щоб всі українці звернули увагу на те, що вчинені ними злочини, навіть по них не порушені кримінальні справи. Ми подавали скарги, ми подавали заяву про злочин, про припинення, про зупинку потяга Перемишль-Київ, про замінування і бездіяльність службових осіб під час замінування. По цих всіх фактах не порушені навіть кримінальні справи. Одночас підкреслюю, сьогодні із справи Давида Саакашвілі зникають ці всі епізоди, які вони вчинили злочин як підстави для того, щоб не пропустити громадянина України Саакашвілі, для того, щоб не пропустити народних депутатів, які там були присутні. Я особисто був присутній і в Мостиськах, і у поїзді, у потязі Перемишлі. І також є учасником тих всіх подій. Так от, сьогодні у цій справі вони вчиняють черговий злочин, вилучаючи ті факти, які є дуже важливі, і намагаючись таким чином спотворити сьогодні хід розгляду справи і сказати про те, що Давид Цикверлідзе начебто є винник. Це є абсолютно повна маніпуляція, за це будуть нести кримінальну відповідальність не тільки ті, хто виконує, не тільки ці судді, яких зараз заставляють це робити, а в тому числі замовники. Замовниками цього дійства є Порошенко, замовниками цього дійства є Луценко, замовниками цього дійства є високопосадовці із прикордонної служби, які брали безпосередньо в цьому участь. Я хочу звернутися до українців. Шановні українці, ми не маємо бути пасивними чи байдужими до тих подій, які зараз відбуваються. Ми не маємо стояти осторонь того, що сьогодні Україна дуже стрімко рухається в напрямку диктатури, в напрямку обмеження наших з вами конституційних прав, обмеження нашого права не тільки на волевиявлення, не тільки на мирний протест, а й у майбутньому права на вибір. Сьогодні Порошенко став на шлях того, щоб себе переобрати в будь-який спосіб, фальшуючи вибори, залякуючи нас з вами. Ми бачили дуже чудово, як це відбувалося під час розгону наметового містечка, коли начебто за рішенням суду, який говорив про те, що треба тільки оглянути той чи інший намет, знесли все майно, побили людей, поставили наших патріотів, які захищали Україну від Росії, від агресора, на коліна, принизливо для всієї країни, демонструючи зверхність, демонструючи те, що вони будуть ставити кожного українця на коліна. Хочу сказати, що вони помиляються. В них, в їхніх головах Путін сьогодні заповнив весь простір. Їм здається, що всю Україну можна поставити на коліна. Не можна поставити всю Україну на коліна. Я дякую всім українцям, які приїхали за тисячу кілометрів, за сотні кілометрів сюди на Мостиський суд, для того, щоб показати, що ми не будемо ніколи стояти у них на колінах. Ніколи ми цього робити не будемо. Ми 18 числа виходимо по всіх містах, містечках і в місті Києві на мирний марш протесту. Усіх, підкреслюю. Я звертаюся до людей не бути байдужими, вийти на свої центральні площі, своїх районних центрів навіть, не їхати далеко, не їхати в область, не їхати у Київ,
а вийти на мирний марш протесту і дати дуже потужний сигнал, що українці ніколи не будуть стояти на колінах перед бандитами, перед тими, хто сьогодні хоче Україну грабувати, перед тими, хто вважає, що він може Україну сьогодні зробити, українців зробити рабами, цього ніколи не буде. Тому ми звертаємося до всіх не боятися, ставати пліч-опліч. Ми, на превеликий жаль, не отримали перемоги 4 роки назад, ми обов'язково її отримаємо зараз. Ми об'єднаємося і будемо діяти спільно. Наші конституційні права нам дають можливість виходити мирно, підкреслюю, і коли у нас буде мільйон, ця банда втече геть. І ці судді будуть потім судити цих самих бандитів, які сьогодні дають їм команду судити чесних людей. Давида Саквердзе і всіх інших. Тому виходимо 18 числа всі разом і організовуємо. Дякую вам за увагу. Юрій Дерев'янко, народний депутат.